14 лютого – День Святого Валентина, свято усіх закоханих. Досить незвичайно відзначили його учні старших класів загальноосвітньої школи номер 3. У спортивній залі вони випробовували себе на досить популярному у наш час спортивному обладнанні підвісних TRX-петлях. Якщо ви досі нічого не знаєте про те, що це, до вашої уваги – майстер-клас від старшокласників 3-ї школи. Шляхом сліпого жеребкування дівчат та хлопців об'єднали в пари, кожна з яких змагалася за перемогу. Переможцем стала пара під номером 1 – Валентина Хабл та Ярослав Феченко. Провела тренування Ольга Копилова. Мета заходу – нагадати молоді про тепло, турботу і увагу один до одного, а також про те, що важливо дбати про себе і тримати себе у гарній спортивній формі. Крім того, у фоє було створено тематичну фотозону лавиць, а на молодших учнів чекали різноманітні ігрові локації.